З минулого тижня вінницьким безхатченкам, окрім теплого одягу та гарячої їжі, щоденно надають медичну допомогу. Активісти товариства Червоного Хреста роблять людям перев'язки, дають ліки для профілактики грипу. Волонтери кажуть, медикаментів вистачає, їх безкоштовно надає Червоний Хрест та аптеки міста. З обмороженнями у пункті обігріву люди без постійного місця проживання не звертались, здебільшого вони скаржаться на виразки, які виникли. 90 людей хворіють на застудні захворювання, тобто ми по можливості ті препарати, які є, ми їм видаємо, лікуємо. Також дуже багато людей з трофічними виразками, тобто наслідок життя на вулиці, тобто порушення ритму харчування, тобто недостачі вітамінів.